Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на вкраїні милі. Що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий. Ці рядки за здогадками істориків були написані саме на Дніпропетровщині. Сьогодні виповнюється 205 років з дня народження великого поета. Що знають дніпряни про творчість Тараса Григоровича та чи зможуть процитувати рядки з його віршів? Далі у сюжеті. Як виявилося, більшість дніпрян знають творчість Тараса Шевченка та пам'ятають цю видатну постать української творчості. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той наситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбати з собою взяти домови? Тарас Григорович Шевченко – дуже відомий письменник для України. Він проніс дуже багато творів і поем, багато віршів, був відомим художником та громадським діячем. Дощ сніче під горою, між вербами над водою. Біленька хаточка сидить, іначе й дочі сивий дід. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, бугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Це символ національного відродження України, це символ боротьби, це символ становлення нашої української нації. Історики ж зазначають, що Тарас Григорович бував на Дніпропетровщині у справах, за часів, коли ще Дніпро називався Катеринославом. Віддати Запорізькі Січі, які ще тоді існували, і Хортицю. Він їхав, є навіть певні такі загадкові питання, яким маршрутом, але більшість дослідників сходиться, що він їхав через Кременчуг на Верхньодніпровськ, потім на Романково це селище і Карнаухівка до Катеринослава. Поет не міг обійти Катеринослав в будь-якому сенсі, бо поштовий тракт був тоді один. Тобто ми кажемо про те, що він був в Катеринославі. Тарас Шевченко – видатний письменник, талановитий художник, людина, яка піднімала дух нації своєю творчістю. Дніпряни шанують письменника та знають його вірші та поеми. Тетяна Ісак, Олександр Наумов, ОВПНЮС, телеканал «Відкритий».